Підлунням на заході визріє зірка нетлінна. Заплющиш свій день і відчиниш дорогу зорі, і хлюнемо в бриз, углибаючи в душу прозрінням, журчання пульсуюче стрімкотом дзвонових тис. І війде зоря у криницю, насичену ранком, впізнаєш її серце в серце, засвітиться слід, і вмиєшся спокоєм, вмиєшся ще до світанку зорею завширшки негаснучих літ.